Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Хореографічні колективи нашого міста продовжують працювати і беруть участь у різних конкурсах. Ось саме про один з таких конкурсів і про роботу у війну будемо дізнаватися від Олени Батури, керівниці студії сучасного естрадного танцю «Модерн». Пані Олено, раді вас бачити і пригощайтесь, звичайно, чаєм. Добрий день. Будемо говорити Дякую. Про роботу, яка зараз лежить на ваших плечах. І ми знаємо, що ви тримаєте колектив, незважаючи ні на що. Колектив активно працює, дітки приходять до вас, тренуються. І навіть отримали ось такий чудовий приз гран-прі, гран-прі конкурсу, і ми сьогодні про нього поговоримо також, бо життя продовжується і у війну, і у будь-який стан, і щоб там не було, а ми повинні працювати. І ось діти вам допомагають зосередитись, і, звичайно ж, ми всі розуміємо, що якщо вони будуть працювати і будуть вкладати свої сили, вони не зупиняться. Їхня професійна здібність, вона буде рости з кожним днем. Ну, ось майже деякий час назад ми отримали оцю перемогу у конкурсі. Це був дистанційний конкурс обласного масштабу «Ранкова зірка». Ми давали на цей конкурс патріотичну композицію «Обійми». Дуже любимо цю композицію на пісню «Океана Ельзи». Це така зворушлива дуже композиція про те, як наші хлопці вже приходять додому після війни і прагнуть тепла, зустрічаємо їх з коханням, да, з обіймами. Отак, дуже зворушлива така композиція. Пані Олено, а ось у війну багато народжується зараз патріотичних і пісень, і різних композицій різного жанру і різного характеру. Хореографи також ставлять такі чудові варіації, які можуть показати усю силу, міць нашої держави. І тут якраз ми бачимо почуття, бачимо те, що такі зворушливі обійми, поцілунки. Те, що справді кожного дня ми можемо собі дозволити, у війну це стає просто найголовніше, мабуть, так? Тому що ми цінуємо кожну своїх мить, рідних кожну людей. Мить кожну нашого мить життя. І життя ми цінуємо також. І тут так. Якраз ми бачимо це все, і якщо діти також цим всім наповнилися і змогли передати вашу задумку, а задумка завжди у хореографа народжується, а діти тільки підхоплюють і можуть показати вже те, що ви продумали, то якраз ота командна робота, вона показує єдність. І можна тоді нею пишатися. І отримати, так, звичайно, гран-прі. Ми робили цю композицію ще, коли почалися в 2014 році всі ці події. І до цього ми робили. І це, на жаль, і зараз дуже актуально. Пані Олено, ми зараз бачимо фото світлини, це ваші заняття, ваші тренування. Так. Кожного дня ви займаєтесь? Ми займаємося на свіжому повітрі, у нас є розклад занять. Зараз для дітей дуже важливо, щоб вони отримали якусь таку моральну підтримку, щоб вони, тому що рух – це дуже добре знімає стрес. І тому оцими такими заняттями на свіжому повітрі ми наповнюємось енергією та радістю. У дітей починають глаза іскритися від радості. І такі у нас заняття ще йдуть онлайн кожен понеділок. І до цих занять можуть приєднуватися усі бажаючі, ті діти, які займаються у нас в палаці, та ті діти, які дивляться ці руханки і уроки.
теж можуть приєднати. Ми просто бачимо, що дуже професійно ви ставите навіть звичайні заняття. У вас таке враження, що усі як один рухаються і ті елементи повторюють однаково. Ну, діти стараються. Вистрончилися всі. Ми бачимо, наскільки чудово виглядають ті композиції, от є костюми гарні дуже. Ну і, звичайно, видно, що ви вкладаєте в це. Це маленькі наші вихованці. Маленькі вихованці також дуже, зараз. Ми дуже скучили за ними, тому що багато діток виїхало за кордон, у Западну Україну. Ну, ми дуже сподіваємося, що вони повернуться. Звичайно, з вересня. Але із тих дітей, які зараз залишаються, це якась маленька частинка, чи можна зробити колектив? Можна зробити колектив. Всі молодша група і середня. Угу. Всі разом зараз займаються? Ні, чи ви розділяєте? Ні, по групах, так, по віковій категорії. Ось бачите, пані Олено, ну, у вас і раніше було все дуже поставлено чітко. Зараз ви також дотримуєтесь графіку і кажуть, що от саме графік, саме такий підход виважений, він допомагає зняти напругу і мобілізувати людину в будь-якому віці. Якщо це, наприклад, дитина, то вона теж повинна знати порядок, знати свій графік, що їй потрібно займатися, готуватися до так, чогось. Так, це дуже дисциплінує любу людину, а маленьку тим паче. І ось. Що, і діти відчувають це все? Оце, і оце ж займатися. Ми з цим клубом. Це ви зараз, остання світлина, це якраз світлина з того номеру, який ну, це, ви показували. Це наша тренувальна форма, і ми фотографувалися. Ви тренуєтесь також у спеціальній формі, обов'язково так, у нас все є, у вас да, поставлено. Так, у нас є брендовані футболки. Які... Багато ви зробили вже для того, щоб колектив розвивався. З приводу таких онлайн-конкурсів, от як ви вважаєте, наскільки онлайн може відповідати тим вимогам, які можуть бути поставлені до звичайного конкурсу, до конкурсу, який можна побачити, де можна з людьми поговорити, можна наживо подивитися їм в очі? Ну, треба дуже виважено підходити до вибору конкурсів, тому що конкурси різні, різного масштабу, різного, так скажемо, значимості. Ось, і є дуже цікаві конкурси, де професійне журі, і там дуже престижно приймати участь. Тому це керівник повинен підходити, як він вважає, де він хоче приймати участь. Вам зараз є до чого готуватися? Є, чи є. Чи поставили ви перед собою цілі, мету, і з якою потрібно йти? Є. Буде проводитися і міжнародні конкурси, в яких ми вже приймали участь, інші етапи. Ось угу. І ми будемо продовжувати. До чого зараз готуєтесь? Треба, щоб був стимул, тому що без стимулу просто тренуватися. Дітям... Ми готуємо нові постановки. Входимо в форуму, тому що діти не займалися деякий час, вони займалися дистанційно. Я робила уроки такі дистанційні, відснімала їх на відео, посилала їм в Viber чи в інші месенджери. І вони робили на основі цих уроків деякі завдання, висилали мені. Отаким чином ми спілкувалися і працювали творчо ось 2 місяці. Це, мабуть, складно, тому що не поправиш дитину, не скажеш, а ти там ніжку треба було стопу трошки повернути. Писала зауваження, все. Так, ось, ну, нічого. Ну, діти прийшли, коли вони вийшли вже після дистанційної форми навчання, я побачила, що вони не дуже вийшли із форми. Ось, і ми швидко наверстали. Це. Тобто ви одразу, мабуть, їх попереджали, що дивіться, я ж потім подивлюся, побачу. Ні, я нічого ні в коєму разі ніколи не даю якісь такі там
давлення, там щось таке, ні. Ну, навіть жартівливо, ні? Ну, чуть-чуть, мабуть. Трошки. Чуть-чуть. Я просто знаю, що ви дуже вимоглива, незважаючи на те, що от зараз ви кажете, там, що я так нічого не кажу, я знаю, що ви вимагаєте, і тому такі результати. Ну, результат треба ж, показувати результат. А яким чином ви вимагаєте? Як у вас так виходить? Це якийсь педагогічний підхід? Ну, так, треба відчувати дитину, де її треба підхвалювати, а де... Чуть-чуть, так. Ну, виважено дуже. Треба з дітьми от, в цей час особливо, тому що вони вразливі. Ну, ви вже помітили, що діти вразливі зараз? Ну, так, да, є такі зараз. Угу. Ну, не всі, мабуть, але не всі. От ми дивились світлини, видно, що щасливі діти все одно продовжують навчання, продовжують заняття. Ну, зараз так, коли вони усі разом, коли вони рухаються, коли це їм дуже подобається на свіжому повітрі займатися. Угу. Тому що, коли ми займаємось, ще це бачать люди, які йдуть, бачать, що ми там чи в костюмах, чи в формі, і вони... Дивляться, звертають увагу, угу. Да. А чи зараз ви берете до колективу нових людей? А як приходять? Вже? А як вже? Угу. Які вимоги ставите перед новими? Зараз ми приймаємо усіх діточок, особливо діточок, які вимушено були переселені. І ми дуже хочемо бачити їх у нас на заняттях, тому що це... Мені здається, їм допоможе адаптуватися у цих умовах. Ось і ми будемо раді бачити усіх дітей. Усіх. Так, звичайно, зараз у місті багато людей, які переїхали з складних територій, де і бачили вибухи, і та й у нас тут також багато чого вже ставалося. І можна сказати про те, що зараз потрібна допомога саме такого характеру так, усім дітям, так, тому так. Що і страх, це страх перебороти дуже музика, важко. Рух, це все дає емоції, які дають такий дуже добрий настрій. Угу. Ну, так, вистачає дітям. По-перше, це колектив. Вони можуть тренуватися, вони можуть фізично виконувати вправи, вони відчувають рухи, вони знають, що потрібно зробити. І дуже мені подобається, що ви правильно ставите тренування. У вас діти налаштовані на позитивний результат, на те, щоб отримувати кращі і кращі винагороди, як для себе, так і для того, щоб колектив мав почесне звання, щоб він мав місце якесь одне з перших. Обов'язково. Тобто це такий правильний підхід до тренувань, і він справді багато чого дає. Ну і людині як особистості, в першу чергу. І батьки це теж бачать, чи це допомагають. Десь можуть дитинку свою вдома там пожурити, сказати, ну давай, давай, зберися, зберися. Пані Олено, що вимагаєте? Чи потрібно мати розтягнення, наприклад? Чи потрібно... Коли дитина приходить? Ну, не тільки тоді, коли приходить. Взагалі, ті діти, які зараз у вас є, ну, досить так, такі непогані гнучкість, розтяжку. Все це ми розвиваємо у процесі заняття. Тому, коли дитина приходить з нуля, ми не відбираємо. Ну, хтось може повніший, хтось нічого, худіший. Нічого. У вас вони всі будуть однакові, ну, так? Ну, вони будуть усі любимі. Вони будуть усі навчені. Будуть навчені, це... Ну, такий правильний підхід. Даю слово, що буде навчені. Пані Олено, якщо такий є у вас підхід, то, можливо, ви когось поставите на першу лінію, хтось буде трошки позаду, когось ви якось будете розміщати так, щоб це було вигідно, аби композиція дивилася правильно, і аби журі помітили, що ви працювали над цим номером, над цією постановкою. Це вже секретики хореографа-постановника. Угу. Ну, ви відповідаєте за все. Ну, ніхто з дітей ніколи не буває там, що він там якось... Зараз, мабуть, більше дівчаток все-таки приходять і тренуються, так. Аніж хлопців. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Чому? Ну, тому що багато цих спортивних секцій, де бокс, там такі усякі єдиноборства, там східні, тому, мабуть.
І у танці треба працювати. Не всі хлопці бажають. Ну, у вас є терпляче. Один такий хлопець, який багато років присвятив цьому мистецтву. Він працював, ми знаємо, Руслан Огаєв його звати. Займається волонтерською працею. Зараз він займається волонтерською діяльністю. Так. Окрім того, що він ще і хореограф, так, в колективі, то він багато чого зараз ще вкладає. Насправді митці також зараз багато приділяють уваги тому, щоб наблизити нас. І волонтерській роботі теж праці. Тому я теж, як педагог, працювала волонтерськи, теж волонтером у гуманітарному штабі. І багато у нас педагогів працюють заради нашої перемоги. Це і пошиття білизни у там шпиталі, і це там маскувальні сітки, плетення, і багато-багато. Діти там прикладники роблять з дітьми якісь підаруночки нашим воїнам. Так, зараз справді всі, мабуть, беруть участь у тих справах, які зараз потрібні для України і для найшвидшої перемоги. І, звичайно ж, тут зараз вже справа не у тому, що всі виснажуються, так, а в тому, щоб набратися сил, набиратися звідки, треба їх звідкись брати. І от якраз, мабуть, спорт, чи це може бути хореографія, чи будь-яка інша творчість і така діяльність, вона допомагає нам у цьому. Допомагає. Тому, пані Олено, я вам дуже дякую за те, що ви робите зараз. І добре, що дітки зараз мають таку можливість приєднуватись, займатись, і діти-переселенці, які багато чого бачили вже, вони справді можуть відчути тепло, відчути ось таке до себе ставлення зовсім інше. І розвиватися, розвиватися, розвиватись фізично, розвиватись психологічно, відчувати музику і отримувати ось такі нагороди, гран-прі різних конкурсів та фестивалів. Тому продовжуйте, продовжуйте в такому ж напрямку, і ми з задоволенням будемо бачити вас ще у нашій студії. Звичайно ж, хочеться побажати перемог, перемог нам усіх на різних фронтах, як то кажуть, сьогоднішнього нашого сьогодення, яке є, нашого життя. Дякуємо вам і зустрінемося вже за декілька хвилин.